Все почалося у грудні 2015-го. Тоді до Дениса звернулись знайомі, які попросили про допомогу їхній дитині. Довго не роздумуючи, чоловік взявся до справи. Я тоді створив першу спільноту допомоги. І почав активно залучати людей, розповідати про те, що відбулося з дитиною, що буде відбуватися і так далі, так далі. Розповідав, аналізуючи, розповідав покроково, детально, що, ну, тобто, все, що відбувалося в житті дитини. Для чого це було потрібно? Для того, щоб люди, учасники групи, спільноти могли зрозуміти, що це реальна дитина, що це реальна картина, що я не вигадую щось чи не роблю копірайт з якихось інших спільнот. А далі було дуже багато історій. Денис створював групи про допомогу, звітував абсолютно про все. Зібрані кошти, стан дитини. Каже, так і має бути. Люди повинні знати, що все це реально, адже зараз дуже багато тих, хто намагається нажитись на чужій біді. Створюючи фейкові сторінки або ж розсилаючи повідомлення зі спамом. Є такі люди, які зверталися до мене по допомогу, коли я починав обробляти інформацію, я нічого не знаходив ні про їхню дитину, ні про них. Це були фейкові якісь сторінки в Фейсбуці, вони були перманентні, тобто вони такі короткочасні, вони з'являлися, потім ці сторінки були видалені таким чином. Одні з останніх, кому Денис допомагав зібрати кошти на лікування їхнього сина, сім'я недоступ. У маленького Маркіяна виявили гострий лейкоз, у народі – рак крові. Дізнавшись про діагноз сина, були просто шоковані, розповідає батько. Спочатку це був шок, самі розумієте, це шокова ситуація, не знаю, що робити, куди податися. Та коли паніка пройшла, звернулись до Дениса, аби той допоміг у зборі коштів, адже потрібної суми у родини не вистачало. Спільними зусиллями на лікування хлопчика було зібрано близько 1 мільйона гривень. Наразі ми припинили кошти збирати, тому що у нас вже зараз 36-й чи 37-й день нашого лікування в гематологічному відділенні. І організм дитини відповідає на ту терапію, яка запропонована власне спеціалістами відділення. Так? Лікуємося ми згідно протоколу уніфікованого європейського. Радилися так само зі спеціалістами з Німеччини та Ізраїлю. Протокол уніфікований, він такий самий, що в Ізраїлі, що в Німеччині. Тому ми вирішили, щоб не травмувати ще більше дитину, власне, залишитися тут. 9-річний Маркіян налаштований на одужання. Хлопчик не втрачає віри, продовжує навчатись і навіть у лікарняній палаті займається улюбленою справою. Волонтер Денис Бондарчук-Грита каже, не потрібно залишатись осторонь чужої біди. Але аби не потрапити на гачок до шахраїв, треба бути вкрай обачними і добре перевіряти, кому ви відправляєте кошти. Ольга Грицев, Сергій Русиняк, телерадіокомпанія «РАІ».